Вас ожидає смерть. Ми приготовили судний день. Дуже важкий насправді був бій, це було дуже нелегко. Противник намагається зайняти наші позиції, штурмує наші позиції. Тобі кажуть, водолаз, вставай, ми в окруженні. Ну йдуть, хай попробують взяти. Взяли двоїх в плен. Що нахуй такої знімали? Місце героїчного бою українських воїнів. Розбили дві мотолиги їхніх, танк. Зробили все як треба, наче спецназ. Честь і слава 58-й мотопіхотній бригаді. 11 листопада 2023 року на панівній висоті над селищем Новодонецьке Донецької області стався видатний з точки зору тактики та організації бою бій між російським штурмовим загоном 37-ї гвардійської мотострілецької бригади та воїнами 58-ї мотопіхотної бригади. Отже, росіяни організували дві атаки на позиції 5-ї і 6-ї роти одного з стрілецьких батальйонів 58-ї мотопіхотної бригади. Одночасно ворог атакував одну позицію, і ми бачимо цей бій, це позиції 5-ї роти, заходить на них танк, кілька БМП, всі вони йдуть з десантом, і наші воїни дають бій, з близької відстані танк знищується і висувається резерв. Дуже цікаво. Український танк висунувся з резерву і знищив прямим ураженням російську БМП з десантом. Тобто наша бронетехніка теж дуже швидко зреагувала. І друга посадка, бій 6-ї роти, ми бачимо. В цьому бою росіянам вдалося висадити великий десант зі своєї бронетехніки, дві хвилі, причому основна ударна група йшла, і потім, як ми бачимо, зайшла БМП з групою посилення, яка мала як резерв провести зачистку, закріпитись на позиціях. Всі ці дві атаки були відбиті. Саме на місце бою 6-ї роти стрілецького батальйону я вийшов для того, щоб показати, на власні очі подивитись і показати вам, як відбувався цей бій, показати знищених російських окупантів та їхню техніку. Ворог був прямо біля нашої позиції, і 3 російських штурмовики не добігли до нашої позиції буквально 5 метрів. От як виглядає це місце висадки, місце героїчного бою українських воїнів. Ми бачимо, що це новенька у них БМП, модифікація Басурманін з 30-мм гарматою, захищена додатково оцими потужними мішками, решітками зверху. Ну, ось так це все відбувалось. 2 одиниці техніки і купа трупів. Ось вони намагалися штурмувати. Дивіться, новий російський мультикам. Лежать тут міна. Ось вони, російські загарбники. Так, на цьому місці знищений штурмовий загон «Шторм» контрактний 37-ї мотострілецької бригади. От вони тут всі лежать. Дивіться, скільки багато. Заходимо ми по сірому. Противник в посадці може нас спостерігати. Відстань невелика. 200 метрів. Так, от ще один штормівець. Повне спорядження у них було. Так, це контрактники. Це не зеки, це добровольці, яких відібрали з усієї загальновійськової армії в Забайкальському краю. А ось що ми тут знайшли. Це листівка, яку російське командування дронами або агітаційними снарядами розкидало
прямо перед атакою на наш опорний пункт. Це було ввечері 10 листопада. А що ж тут написано? Так. Внимание, уважаемые военнослужащие ВСУ. Ваш опорный пункт будет закопан. Ваши норы не помогут вам выжить. Но к чему эти бессмысленные смерти? Сдайся завтра в 7:00 утра и сохрани свою жизнь. Иди прямо на юг, вдоль лесополосы, на перекресток лесополос, в сторону ВС РФ. С поднятыми руками. Мы гарантируем тебе жизнь. Вернись домой живым. Ваши товарищи с опорника выше уже сдались. Они живы и целы. Прими правильное решение. Ну, вот такая примитивная ИПСО перед атакой. Ну, на самом деле, да, ми бачимо, що жоден з українських опорних пунктів тут не був захоплений. І ворог був розгромлений. І знищені були о 7:00 якраз повністю російські штурмовики. Ну, а командуванню 37-ї мотострілецької бригади передаємо привіт. Отакі цидулки. От. Ваші ми отримали. І це все бійці розібрали на сувеніри. Хочу вам сказати, це отут ми теж збираємо. Це для історії України, дуже смішно. От. Ви для початку заберіть своїх 200-х, яких ви тут покидали, бо знову будуть зниклі безвісті. От. А вам в Забайкалья треба хоча б щось відправити. Да? Так що не українські полонені, а ви свої трупи забирайте. Друзі, 11 листопада 2023 року на цьому місці воїни 58-ї мотопіхотної бригади розгромили російський штурмовий загін зі складу 37-ї мотострілецької бригади ЗСРФ. Це були всі добровольці, контрактники. Українські воїни повністю знищили цей загін. І оці дві одиниці бронетехніки, БМП модернізована типу Басурманін і МТЛБ, які підвозили десант, були знищені тут на місці. Весь десантний загін, штурмовий загін знищений. А дуже важкий насправді був бій, це було дуже нелегко. Все це завдяки організації, злагодженості і довірі, яка була в українських підрозділах на цьому напрямку. Завдяки грамотному управлінню 58-ма бригада зараз дійсно може багато в чому бути зразком успішних дій, організації дій в обороні, в наступі. Це з'єднання, яке, я хочу сказати цим відео, цих людей, це з'єднання треба підтримувати. І підтримувати і державі, і волонтерам. Потрібні дрони, потрібні засоби радіоелектронної боротьби, щоб наша піхота отак якісно продовжувала нищити ворога і йшла вперед, звільняла українську землю. Так що, друзі, отут, на цих знищених рештках ворога, можна з гордістю сказати: слава Україні! Ось він. Туди виходити не буду, вони намагалися втікти. Не втік жоден російський солдат штурмового загону 37-ї бригади, який атакував українські позиції 11 листопада. Позиції воїнів 58-ї мотопіхотної бригади. Жоден росіянин не повернувся. І дві одиниці їх бойової техніки теж залишились тут. І все це зробили прості хлопці, українські піхотинці, які тримались тут просто відчайдушно і до кінця. От дивіться, яка панорама видовищна. Трупів багато. Так, давай, друже, подивимось ті троє, які підійшли впритул до позиції. Вони на відео, їх добре видно.
Ось тут росіяни висадились, як ми бачили на відео. От місце висадки. От тут з цієї БМП висаджувались і намагались атакувати от в цьому напрямку. Зараз ми сюди йдемо і побачимо. Це їх набої кинуті. Зрізано тут вогнем все. Оця група підійшла найближче. Дивіться, на них на всіх новий російський мультикам. Відібрали їх, броніки. Все новеньке було. Здорові всі хлопці, добровольці. Думали підзаробити грошей, купити собі машину. А зараз за них все отримає білі лади, отримають родичі. Мабуть, дружини отримають. І Путін зараз Росію таджиками заселяє, узбеками. В принципі, про їхні родини буде кому піклуватись в путінській Росії. А війну Путін веде до останнього росіянина. Всіх російських окупантів от так от спіткає така доля. Бачите, отримали собі шматок української землі. Виглядає це реально як такий апокаліпсис. От що чекає російських солдат в Україні. Затягнули Монка, міна направленої дії. Да. Обстрілом стояла міна, але обстрілом перебило, вона не спрацювала. Так, тут мінне поле, тому ми не можемо, на жаль, тут обійти всі тіла, всіх окупантів відзняти. Тільки вже те, що за них залишилось, рештки. Отак, друзі, це все виглядає. Вітаю, хлопці! Піхота на позицію. Дуже символічні кадри. Підбуль. Друже Підбуль, який втік на війну, попри всі намагання і всі вмовляння Житомирського військкомату, іде з цілою зв'язкою просто шоломів, гранати, набрав трофейчик. Друзі, звертайтесь, 58-ма бригада. Якраз багато таких трофеїв бере в боях. Вітаю, друже! Вітаю, хлопці! Ще раз! Маленькі сувеніри від 37-ї гвардійської мотострілецької бригади. Цікавий шолом, бачите, те, що я підняв біля БМП, такий історичний. Куля влучила, пряме влучання ось сюди в шолом і пробила наскрізь. Ну, разом з тим, що було всередині. Від удара внутрішня частина просто відлетіла в шоломі. Шолом відлетів, голова в один бік, шолом в інший. Ось такий сувенір з місця бою від 37-ї мотострілецької бригади ЗСРФ. А це другий, бачите, взяли. Дивіться, молодець, позивний молодець. Це видно, був дуже грамотний захисник
руського міра. Молодець. І этот молодець, дивіться, він тут намалював тут руни у нього, все по-серйозному. На 11 числа почався штурм наших позицій. Наскільки я розумію, атака йшла саме на вашу позицію. Ваші рішення і думки, коли ви побачили, що колона йде прямо на вас? Ну, йдуть, хай попробують взяти. Значить, о 7 ранку. О 7 ранку мене будять люди. Будять оці хлопці і кажуть: водолаз, вставай. Я у шоці, ну я не знаю, як це об'яснити. Коли ти з просоня, ти ніч не спав, ти був на дежурстві, і тобі кажуть: водолаз, вставай, ми в окруженні. Я очі продираю і думаю, що вони брешуть. Я кажу: в смислі в окруженні? Ну як в прямому, колони там їдуть, техніки, десант на броні. Я запитую: так, а що будемо робити? Вони кажуть: командування, приймай на себе, командуй нами. Побачили, що їде піхота на броні. Був рельєф такий, що було видно тільки оці, то, що наварили на техніці, оці заграждення, щоб, я не знаю, да, решетки. Тобто самих броневиків не видно, із окопа взагалі нічого не видно. Надо, щоб побачити, треба було вилізти із окопа і зрозуміти, скільки їх, на чому вони їдуть. Тільки так. Хлопці почали стріляти, тобто ми всі в місті почали стріляти по десанту, який почав на возвишення підніматися, і десант уже стало видно. І ми почали стріляти, почали вести вогонь. Після цього десант по нам почав вести вогонь. Ми почали пригинатися. Я в цей момент зрозумів, що у нас є РПГ. І що, я на полігоні один раз мені дали, каже: хочеш попробувати? Я один раз вистрілив. Думаю, а чого я не зможу? Зможу. Я схватив РПГ і перший постріл прямо перед броневиком. Вистрілив, снаряд взорвався і десант почав спригувати частково. Тобто вони зрозуміли, що вони проїхали позицію, і вони, виходить, зрозуміли, що у них ще ззаді хтось є. Вони ночі літали і думали, що вона пуста. І вони вирішили взяти ті дві позиції, що поза нас. І, в общем, я вистрелив, вони поспригували. Часть людей вже вигрузилась і вже дійшла до наших траншей, які ви сьогодні бачили. Тобто орки були від наших позицій 20 шагів, тобто які були поза нами. І я, знову кричу: хлопці, постріл. Хлопці приносять мені ще один постріл. Я заряджаю. Ще їде один броневик. Ті, що висадили десант, вони вже уїжджають. Я ще раз постріл. Їх так погано було видно, що треба було в повний рост вставати, вилазити на бруствер і в повний рост стріляти. Тобто присісти це не було можливості. Ззаді люди, ззаді бруствер, ззаді стінка окопа, бліндажа. Тобто вистріл тільки в повний рост. Так як вони спочатку висадились, просто було... Тут треба було вогнем просто накрити, щоб і паніку їх зробити, 300, 200, і це все одно і деморалізує їх, що вже в початку нічого не виходить. На яку відстань підійшов противник до вас? На якій відстані ви вели бій? 30 метрів, отак десь. Чому ви змістились всередину позиції після того, як росіяни почали підповзати? Тому що вони могли б закидати просто гранатами в окопи, ми б нічого не зробили. А так ми тягнулись, вони гранати покидали, подумали, може, що ми там, а ми зайняли більш вигідніші позиції. Тут опять їдуть броневики. Я хватаю цей покемон, опять стріляю з цього кулемета. Спочатку з автомата, потім з кулемета, із гранатомета стріляю. І по рації треба доповідати. Опять же, під'їхала БРДМ, тобто з кулеметом. Вона під'їхала, потім ще приїхала мотолига теж з решіткою. Я, вистрелив по неї, вона стала. Потім виліз водій, я ще раз прицилився, ще раз вистрелив. Знову рядом вистріл, він знову поїхав. Знову він почав зупинатися, я знову попав. Хлопці кажуть, бачили вибух, бачили чорний дим. Я кажу, да вроді попав. Попав так попав, пригнув же ж в окоп. Чуємо стрільба, потім чуємо по рації, почали крити касетою. Тобто накрили їх касетами, кажуть, вони там ранені, ползають, тобто живих поки не бачимо, щоб взагалі бігали там, тобто всі ранені. А опять же кажу хлопцям, готуйте постріли. Хлопці опять пострілів приготували. Тобто у мене було 5 пострілів з РПГ в повний рост, тобто я стріляв по їхнім броневикам.
Чув по рації такі, що вони відползають назад. Питання було, куди відползають? По той дорозі, по якій приїхали, вони тікали по той дорозі. Тобто ми вели вогонь з декількох автоматів та кулемета. Тобто і плюс ще з гранатомета. В общем, і десь під кінець, коли це все закінчилося, вже нам сказали, вам група на допомогу виїхала. Тобто чекайте, хлопці, тримайтесь, ви герої, держіть кругову оборону, може десь хтось ще там лазить живий, не зрозуміло. 11 листопада рано вранці я отримав телефон, мені подзвонив командир батальйону. Каже, що зараз противник намагається зайняти наші позиції, штурмує наші позиції між позицією Сталь і позицією Гольф. Треба туди срочно вивести штурмову групу, яка проведе зачистку. Там зараз іде бій, і туди срочно людям треба підтримка. В цей момент я вже даю команду головному сержанту, який збирає людей. Викликається вже МК, це вже все в процесі, я ще не договорив по телефону. Приехала МК, у нас собралась первая группа, 8 человек. Вот. Нам рассказали, что мы должны выехать на одну позицию и дойти до другой позиции и по пути зачистить посадку, чтобы исключить возможность нахождения там россиян. Подъехали, дверь открылась, первая четверка вышла, я шел во второй четверке. Первая четверка сразу, ребята молодцы, побежали в окопы, присели, начали прикрывать нашу вторую четверку, выход. Потом первая четверка заходила в окопы и начала сразу рассредотачиваться по траншеям, проходить, то есть смотреть. И в этот момент раненых ребят уже грузили в МК. Вот. И потом МК развернулась и уехала, и мы полностью зашли вот, в окопы и начали осматривать. То есть сразу ищем, где какое БК лежит. Мені сказали, ваш командир, що ви першим виходили, десантувались з БТРа і пішли вперед. Ну, там як, получается, мы одни из первых, бо у нас як, наша группа разошлась. Одна пошла сразу на правый фланг, другая на левый фланг. И вот мы пошли, получается, принимать ранених пацанов. То, що пацани вже були ранені, ми вже чули, як вони кричать, тому що розуміли, що поранення є. Ну, там, здається, зламана нога була, багато осколків в нього було. От. Так, ну, це було двоє тяжких таких хлопців, але вони трималися. От. Ми їх вивели до М-ки, ми їх супроводжували. Ну, а хлопці пішли, якраз ті, що пішли направо, ті, що пішли наліво, вони вже почали там, якби, цю всю роботу робити. Хлопці жили до М113, вони евакуювалися, все добре з ними. Тобто, а ми далі вже виконували свою роботу. Ну, когда вони вже почали более, як тільки ми зайшли на позицію, почали так арта прицельно до наших позицій все більше і більше підбиратися. Я піднімаю глаза, над нами висить дрон. Я випустив 2 очереди і дрончик ушов на посадку сразу між нашими позиціями. І хопа, арта сразу пристала. Через полчаса повторяється опять. Ну, дрон уже не висів на місці, він просто вже так над нашими позиціями кружляв. Ну, недовго він ушов. Він продивився і все, і ушов. И вроде бы стало спокойно до ночи. Ну, ночью опять. Арта, АГС їхній. Ну, вроде бы все було нормально. Слава Богу, у нас без втрат. Скажіть, як взяли полонених? Скільки взяли полонених, як це відбулося? Тож, коли ми завели поранених до М113, вийшло так, що ми зібрались, я, Лапа і таксист, наш головний сержант. Ми зібрались, прийняли рішення, що потрібно робити, тобто проводити зачистку, йдучи з позиції Сталь на Гольф. Ну, було прийнято рішення, щоб відправити 2 людей, ну, а остальні будуть просто прикривати. І якраз в цей момент вже там друга група наша, вона вже була, їхала, нам вже доповідали, що група виїхала, тобто ми розуміли, що якраз ми доходимо до позиції, приїжджає друга група. І ми пішли, і так виходить, що там це залишки цієї посадки. Едік, він тоді йшов іменно от по цим остаткам посадки, а я під посадкою. І коли ми проходимо там всі ці трупи, ну бачимо, що вони вже все дійшли. Едік кричить мені: "Борода, треба твоя допомога". Я кричу: "Що там таке?" І тут просто оцей крик його: "Вставайте!" Ну, я зрозумів, що у нас будуть полонені. І ми прийняли рішення, що ми їх виводимо на дорогу, і далі вже як ми по дорозі йшли, я, ну там,
був такий момент, що він чи послизнувся, чи оступився. Ну, мене це трошки напрягло. Я сказав їм роздіватись. В одній термухі вони вже далі йшли до позиції гольф. Вони тоді розділись. Да, мені кричали, що нащо ти їх роздіваєш посереді дороги, там туди-сюди. Ну, я служив, коли в Нацгвардії, ми виступали на ОГП, це якось було розуміння того, що а вдруг він зараз мені достане з бронежилета там гранату і кине під ноги. Якось не хотілося цього допускати. Ми їх розділи і далі вони пішли. Один из них из Бурятии оказался, вот, молодой парень. Посмотрел документы у него, потом он оказывается 23.06 подписал контракт. То есть, человек прямолинейно знал, куда он идет и что может с ним быть. Потом, когда мы зашли на позиции, ребят я отправил, осмотрелся. 2 БМП стояло, одна там еще горела хорошо, так нормально. Вот. Естественно, по нам сразу начались прилеты, минометный обстрел. Мы попрятались. Вот. Обстрел закончился, периодически постреливала артиллерия. И я решил взять одного бойца и выйти к БМП. Те, которые стояли, они стояли где-то метрах в 20. Вот, и заодно посадку просмотреть и там возле БМП посмотреть, чтобы никого лишних не было. Естественно, пошли туда, взяли там то, что валялось, скажем так, хорошо. Это и БК, и магазины, пулемет потом оттуда со временем вытащили мы. Вот. Буквально я там 5 минут побыл и сразу прилетело FPV-дрон туда. Вот. Как только я зашел в окоп, сразу туда прилетел FPV-дрон и опять начался обстрел. То есть противник сам лупил по своим БМП, надеясь, что мы там все-таки находимся и собираем какие-то там трофеи. Ну а потом уже на следующий день зашли там и чуть попозже там уже более детально осмотрели БМП, вот, забрали оттуда оружие, которое там осталось. Вот. Ну, БМП догорели удачно. Які втрати поніс противник? Ну, перед окопами, недалеко от входа в блиндаж, там 3 лежало, 300-х. И возле БМП 3. Возле первого. Возле второго там человека 6 лежало. Вот это так. Втрати вони отримали гарні. Ну, якщо ми своєю артилерією розбили 2 мотолиги їхніх, танк, то там у них втрати колосальні. Вони одразу потім почали мстити нам артою, дронами. Ну, безуспішно. Ну, заділи їх хорошо, дуже хорошо. Просто там, як ми висадили з земки, там ж зразу все ти не бачив, скільки їх там було там біля окопів, там їх, може, 3, 4, 5 близько там лежало. А вже потім, коли передивлявся відео, це, події, які трошки до того були, то там, то був вражений, в принципі, що їх там чоловік 30 було, можливо, більше. Тут додати більше нічого, оскільки просто була поставлена задача, нікому нічого повторно пояснювати не приходилось. Один раз показав, сіли, поїхали. Тобто зробили все, як треба, наче спецназ. Хлопці, навіть отримавши поранення, все одно не просто забилися і сиділи, ждали, а все одно виконували свої задачі, які були поставлені. Молодці. Самі собі надавали допомогу, навіть не треба було. Прибігаєш до його, він я сам. Все, в мене все добре, все добре. Кожен зробив, вніс свій внесок, і тому вийшло так все добре. А тепер кілька слів по тактиці дій російських штурмових груп. Ворог провів грамотну розвідку з допомогою дронів. Дії обох штурмових загонів були скоординовані з повітря. Ворог застосував швидкий врив на бронетехніці з десантом. Десант був
добровольці, підготовлені до ближнього бою, озброєні стрілецькою зброєю. Ворог дуже точно розрахував місце висадки десанту. Вони намагались швидко прорватися, щоб наші засоби вогневого ураження не встигли вибити техніку на підході. Вони на швидкості вірвались і висадка десанта в обох випадках планувалася за нашими передовими позиціями. А для цього видно, ми бачимо бій 6-ї роти. Наші позиції стоять дві трохи далі, а ворог виривається їм в тил. І от ми бачимо на відео з дрона, як росіяни висаджуються і вони атакують у бік своїх позицій. Тобто з тила. Вони шукають таким чином вразливу зону і хочуть досягнути максимальної тактичної раптовості, щоб атакувати нашу піхоту з того напрямку, де оборона найслабша. Треба також відмітити, що ворог підготував резервну групу для нарощування зусиль, закріплення, проведення зачистки. Ми бачимо оця друга БМП, яка під'їжджає з тилу теж на позиції 6-ї роти. Це якраз ота сама група закріплення. В чому ж прорахувався ворог? Звичайно, прорахувався з тим, що командування 58-ї мотопіхотної бригади, 2-й стрілецький батальйон, 1-й стрілецький батальйон, усі наші воїни, які взяли участь в цьому бою, звичайно, також готувалися до можливих атак ворога і показали злагодженість і управління, безперервний зв'язок. І на позиціях на всіх брали участь також у нас вмотивовані бійці. Це люди вмотивовані, вони під вогнем не дрогнули, вони дали відсіч, зв'язали боєм російську піхоту. І це дало можливість завдати швидке організоване вогневе ураження по ворогу. Ми бачимо на відео, як працюють наші автоматичні гранатомети, як працює артилерія, дрони. І ставить крапку протитанковий ракетний комплекс «Стугна», який прямим ураженням влучає і добиває російську МТЛБ. Таким чином, з двох сторін ми бачимо дуже складний малюнок бою з багатьох факторів. Ми бачимо дуже ретельне планування дій російського командування. На це варто звернути увагу. Росіяни провели достатньо ефективну вогневу артилерійську підготовку, точно намагались уразити наші позиції, точно спланували вихід своєї ударної резервної групи в тил передовим позиціям 6-ї роти. І от зараз ви бачите відео. Я був в цьому місці і хочу сказати, дійсно, це правильно розрахована точка, куди вийшов противник. Дуже складно було прострілювати її з наших тилових позицій. Ворог розрахував рельєф. Це були колись російські позиції, наші воїни їх вибили звідти. Але, як ми бачимо, ворог діє достатньо тактично грамотно. І для знищення росіян потрібна така сама ефективна організація управління боєм, як це продемонстрували воїни 58-ї мотопіхотної бригади. Тут є чому повчитись і дуже важливо подивитись в очі, подивитись мотивацію наших воїнів. Ось саме такі герої знищують російських окупантів та ламають усі найвдосконалі плани російських атак. Тільки можна висловити велику повагу нашим воїнам. Честь і слава 58-й мотопіхотній бригаді.